Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». Сьогодні в Україні вибори президента України. Українці обирають одного з 39 кандидатів на цю посаду. Виборчі дільниці розпочали свою роботу о 8 ранку і залишається менше години до їх закриття. Нагадаю, проголосувати можна до 20:00. За даними Центральної виборчої комісії, на території Херсонської області утворено 5 окружних виборчих комісій. Працює 773 виборчих дільниці. Кількість внесених до списку виборців на момент початку голосування – 815 472. Та кількість виборців у витягу із списку виборців для голосування за межами приміщення для голосування – 12 472. Проте, як проходить голосування у Херсонській області? Які порушення вже виявили спостерігачі? Та чи можуть вони вплинути на результати голосування? Будемо говорити із гостем нашої студії. До нас завітав Дементій Білий, голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України. Вітаю вас, Дементію. Добрий вечір. Отже, на цю годину ваші спостерігачі працюють на виборчих дільницях по всій області. Скажіть, будь ласка, яка загальна картина дня? Ну, ми повинні розуміти, по-перше, що день голосування хоч і добігає кінця, але день виборів ще не завершується. Буде ще велика ніч виборів, потім ранок виборів, і буде ще підрахунок голосів, і підведення підсумків голосування в територіальних виборчих округах. Тобто у нас ще є багато можливих загроз для того, щоб спотворити результати голосування. Але поки що на сьогодні ми можемо констатувати, що вибори в Херсонській області відбуваються спокійно, без якихось таких значних порушень, все фактично нормально. І ми постійно, коли наші спостерігачі, які об'їжджають дільниці або наші, хто знаходиться на дільницях, вони запитують, чи є скарги у членів комісії, у спостерігачів від різних кандидатів, які зараз присутні в приміщеннях для голосування, всі більшість з них говорять, скарг немає. Або якщо є щось таке не дуже значне, щось таке невеличке. Порушення все ж таки є, є так. Звернення до поліції. Як повідомив начальник головного управління національної поліції в Херсонській області Артур Меріков, правопорядок у день виборів забезпечують на виборчих дільницях 2000 поліцейських та понад 6600 працівників служби з надзвичайних ситуацій. На вулицях сьогодні службу несуть майже 670 правоохоронців з числа працівників поліції та військовослужбовців Нацгвардії. Також в усіх населених пунктах чергують посилені слідчо-оперативні групи поліції. У цілодобовому режимі діє ситуаційний центр, працівники якого постійно аналізують ті звернення, які приходять до них. І щодо кількості правопорушень, на 14-ту годину Артур Меріков повідомив ось таку інформацію. Станом на 14-ту годину поліція області зареєструвала 16 заяв та повідомлень, пов'язаних з порушенням виборчого законодавства. Це повідомлення про відсутність громадян в списках виборців, пошкодження бюлетні, незаконна агітація. Також порушено одне кримінальне провадження за фактом пошкодження виборчої документації. Ну от щодо самокримінального провадження, це стосується виборчої дільниці у Нижніх Сірогозах. Що саме там відбулося, нам прокоментував представник громадянської мережі «Опора» Максим Єлігулашвілі. Отже, слухаємо його. Ключова проблема – це те, що дільнична виборча комісія, одна з тих, що розташована в Нижніх Сірогозах, проштампувала виборчі бюлетені штампиком «Вибув», тим самим вони вже не можуть бути використані під час цих виборчих процесів. Відповідно, було заактовано, звернено до окружної, окружна звернулася до Центральної виборчої комісії. Сьогодні ранком бюлетені прибули, вони були передані в Каховці. І на даний момент вже голосування йде, але воно фактично розпочалося з такою затримкою майже в 3-4 години від 8-ї. В принципі, ключове порушення – це ось таке вільне трактування дільничними виборчими комісіями тих або інших норм законодавства. І це є такою украй поширеною практикою, на жаль. Відповідно, створюються там проблеми, де їх взагалі не мало бути. І зрозуміло, що вже не тільки дана дільнична виборча комісія, спостерігачі і окружна, і всі були включені в цей процес, як його забезпечити, організувати в той спосіб, щоб і дати можливість виборцям виловити своє бачення майбутнього країни, і водночас отримати процедуру, яка, ну, супроводжує процес виборів. Дякую.
як бачимо, лише 16 повідомлень дійшло по поліції. Це не сотні повідомлень, за які бували в минулі виборчі кампанії. Тобто ми можемо говорити, що незначні порушення. Ну, звісно, є деякі проблеми, іноді виникають, але вони точно не вплинуть на результат голосування, і до речі, вони не вплинуть, якщо всі ще підуть голосувати, які ще не встигли голосувати, і якщо залишився час, необхідно нам всім, хто ще не голосував, прийти та проголосувати. Порушення, які фіксували сьогодні на виборчих дільницях, їх фіксували лише спостерігачі та ось через такі звернення до правоохоронців. Чи бувало таке, що самі виборці виявили пильність, зверталися до вас, і наскільки ці звернення завжди підтверджувалися реальними порушеннями? Так, до речі, і це є така особливість цих виборів. Наші громадяни виявляли активність чи не вперше. Вони були такі активними, вони до нас зверталися, вони не боялися назвати свої прізвища, імена, і ну, говорили про ті проблеми, які вони бачили, про ті ситуації, які виникали. Ці проблеми і ситуації ми перевіряли, було лише кілька таких заяв. Ми відразу зверталися до поліції, поліція намагалася теж виявити ситуації. Тобто все, що ми виявляли, всі труднощі та якісь там проблемні моменти, ми або зверталися до членів комісії, і члени комісії відразу вони припиняли ці невеличкі проблемні ситуації і поверталися до норм закону, або це припиняла сама поліція. Там фіксувала, робила те, що необхідно. Я хочу сказати, що на сьогодні день голосування, фактично всі намагаються працювати дуже активно і реагувати на всі проблеми, як вони це можуть робити. Ви спостерігаєте за явкою виборців, так само ви можете бачити, яка кількість людей приходить сьогодні на виборчі дільниці. Ці дані також надає Центральна виборча комісія. На сайті можна побачити явку виборців. По Україні на 15-ту годину активність виборців становить 45,8%. По Херсонській області на 15-ту годину проголосувало 43,78% виборців. Можна побачити активність по округах, так само зараз на екранах. Скажіть, будь ласка, наскільки ця явка відрізняється від тієї, яка була на минулих президентських виборах? Виборці стали більш активними, за вашими спостереженнями? Зараз говорити про остаточну явку ще зарано, бо у нас ще залишився час і офіційні відомості. Але на деяких дільницях, вже навіть і на третю годину, було більше половини, не 42, як в попередньому, а більше половини вже прийшло голосувати. Це багато для і нашого міста, багато і для нашої області. На окремих дільницях навіть є така підозра, що може не вистачити бюлетені. У нас є дві дільниці, де майже всі вже... 185-му окрузі, так? Так, це Каховський виборчий округ, там дві сільські дільниці, де менше бюлетенів отримали, трошки менше бюлетенів, і вже майже всі виборці вже прийшли голосувати, і от є така трошки невеличка паніка. А для що буде зроблено? Додадуться бюлетені? Необхідно, комісію окружні, необхідно додати ці бюлетені, запросити ЦВК, щоб вони переслали. Чи встигнуть вони це зробити, я не знаю. Це будемо дивитися вже за підсумку голосування. Тобто явка за нашим таким спостереженням, вона вища, ніж та, що була у 2014 році. Але це все одно треба дивитися як буде остаточні результати. Чи ми зможемо поламати ту тенденцію, коли з року в рік після десь 7-го року зменшувалася кількість тих, хто голосує на дільницях? Якщо ми поламаємо, ми вже поламали те, що у нас вже майже немає порушень, які би системно впливали на результати голосування. Це у нас вже з 2014 року такого немає. І якщо в нас буде збільшуватися явка, це будуть такі позитивні знаки нашої ситуації в Україні. Кореспондентка Суспільного Олена Проценко поспілкувалася з виборцями, які першими сьогодні приходили на виборчі дільниці, запитувала у них, чому для них було важливо бути тут і зараз. От що вони їй відповіли. Завжди ходжу. Це важливо? Так, да, це дуже важливо. І треба голосувати, щоб у нас держава. Зробити треба сильну, крепку державу, Україну.
прихожу кожен год, голосую. Приходжу завжди, голосую, сподіваюся на краще, на мир на землі, щоб не вмирали онуки, діти. Завжди, постійно, де б я не був, в відрядженні, вдома, я завжди знаходжу час і приходжу на вибори. Я заздалегідь знав, за кого я буду голосувати, за майбутнє моїх дітей, майбутнє моїх внуків і так далі. Мені вже осталось, самі розумієте, 69 років – це вже слава Богу. Працювали наші кореспонденти не лише в Херсоні, а й по області. Ілля Контішев, кореспондент Суспільного, побував у селі Стрілкове. Як вибори проходили там, на виборчій дільниці, зараз Ілля нам розповість. Сьогодні ми були особисто я був у Стрілковому і на КПВВ Чонгар. В Стрілковому голосували переважно саме місцеві мешканці. Також були присутні військові і були присутні прикордонники, які базуються неподалік від цього населеного пункту, несуть там службу, охороняють адмінмежу. Більшість із виборців – це саме місцеві мешканці. В Стрілковому безпосередньо не було жодного представника з Криму. Як нам розповіли безпосередньо члени виборчої комісії, то є кілька сімей, які ще давніше переїхали на початку військового конфлікту з Донецької і Луганської області, але вони тут уже живуть протягом 5 років. Саме на цій дільниці не було жодних порушень, вона відкрилася вчасно, все відбувається дуже спокійно. Ми поспілкувалися з сільським головою, він також задоволений тим, що дуже спокійний день, і він висловив своє сподівання на те, що так і завершиться до кінця дня. Дементію, ну ось ті думки, які ми чуємо, і те, що говорите ви, що день проходить досить спокійно, але, знову ж таки, нагадую, що менше години залишається до закриття виборчих дільниць. І ось так під вечір, спираючись на досвід минулих виборів, минулих років, чи очікується збільшення кількості порушень? Так, ми очікуємо збільшення порушень під час підрахунку голосів. Це пов'язано з різними причинами, в тому числі втомленість членів комісії і напруженість ситуації, коли будуть виявляти результати голосування. Буде більше порушень, але ми будемо сподіватися, що не буде системних порушень і вони не вплинуть на результати голосування. Я дякую вам, Дементю, за те, що ви завітали до нашої програми сьогодні. Завтра ми продовжимо говорити про те, як проходили вибори в Херсонській області. Вже зможемо сказати і про результати перші. Я нагадаю, що це був спецвипуск програми «Теми дня». «Тема дня», але залишайтеся із Суспільним, оскільки о 19:30 на UA1, телеканалі «Скіфія» та усіх регіональних телеканалах Суспільного стартує спецпроект «Зворотній відлік. Ніч виборів». Там ви дізнаєтеся і про перші результати, і про результати екзит-пол. Тож залишайтеся з нами, стежимо за усім разом. Це була «Тема дня». Дякую, що були з нами і побачимось.